зв'язку з тим, що в Івано-Франківській області здійснюється ремонт моста, який йде через Дністер. Значить, автодорога Тернопіль-Буча чи Івано-Франківськ з сьогоднішнього числа, з 12-ї години дня, до 12-го числа, 19-ї години дня, відповідно, буде перекрита. В місті Монастириську та по напрямку, по даному напрямку будуть встановлені дорожні знаки, які будуть вказувати, як об'їхати дану ділянку дороги. У напрямку до Тернополя об'їхати перекриту ділянку можна буде дорогою Мукачево-Львів. Далі поворот на Стрий, Тернопіль, Кіровоград-Знам'янка. Межа Тернопільської області та у зворотному напрямку. До Бучача запланований об'їзд автодорогою Мукачево-Львів. Далі поворот на Галич-Городок та у зворотному напрямку. Рух автотранспорту через ремонт дороги у селі Нижнів Тлумацького району Івано-Франківської області буде перекритий до 19-ї години 12-го травня.